Мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій було перше. Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій було перше. А було мій перше, вас мій добре було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було. От своєї мамички, от своєї мамички не ходити було. Бо перше мій було світа заживати, teraz небожатко, teraz небожатко, мушу бідувати. Teraz небожатко, teraz небожатко, мушу бідувати. Пояснення до вистави «Лемківські вечірки», що відбулися 25 лютого 1962 року в Пасейку, Нью-Джерсі. Лемківщина – це частина української землі, яка є висунена найдальше на захід в горах Карпатах. Століттями була окупована різними окупантами, тому і розвиток освіти проходив тут помалу і з опізненням, порівняння до інших частин України. Гірська неурожайна земля не давала спроможності достатньо виживити всіх, тому багато лемків були змушені виїздити за границі на заробіток. А заробивши трохи грошей, повертали здебільша назад на рівні землі. Хоч лемки жили убого, але зате були сильно прив'язані до своїх гір, Карпат та тісно втримували свої звичаї і обичаї. Помимо згаданого, Лемківщина видала багато визначних людей, як Вербичкий, Антонич та інших. Про таких визначних людей згадує доктор Шах в своїй книжці «Міщанам-адонайцям». Найбільше потерпіли лемки під час і після Другої світової війни, коли комуністична Польща в нечуваний варварський спосіб викинула лемків з їхньої прадідівської землі, одних на схід, других на захід, на так зване «земля одзискане». Деяким лемкам вдалося виемігрувати на захід. Одні легально, інші нелегально. В Америці лемки створили Організацію оборони Лемківщини, яка має завдання допомагати лемкам в краю та видавати друковане слово, щоб тим способом дати знати західньому світові про кривду Лемківщини, заподіяну ворогами. Організація має також і культурно-освітне завдання. І саме при третьому відділі Організації оборони Лемківщини в Пасейку з ініціативи Юліана Коплера створився аматорський гурток, який між іншими дав виставу «Лемківські вечірки і ламанчак», що зараз побачите його на сцені. Вечірки на Лемківщині відбувалися в довгі зимові вечори, починаючи десь з початком листопада, тобто в Різдвяний піст. Дівчата на селі підбирали одну хату, кожного року іншу, де сходилися щовечора прясти лен. З того виробляли полотно для власного вжитку. На такі вечірки заходили також і молоді хлопці, що своїми жартами розвеселювали всіх. Там розповідали різні байки, приповідки, про страхи, про чарівниць та інше. Співали пісень, що здебільшого видумували самі, та різні видумані забави.
Обов'язково на такі вечірки запрошували старшого сільського газду, який вмів забавляти всіх своїми оповіданнями, байками та загадками. А також і таку жінку, що знала все, що в селі діється, вміла все докладно переповісти, а що потрібно, то й додати. Це можна би назвати тут живий телефон. Особливо святково починали перший день вечірок і останній, коли закінчували вечірки. На перший день вечірок всі приготовлялися, щоб цей вечір вийшов найкраще. Дівчата гарно вбиралися, а також хлопці переготовляли всі несподіванки. Саме такі звичаї ми хочемо частинно показати тут на сцені. Жила вдома коноплім терла, впало мі паздеко, мало не вмерла. Впало мі паздеко, мало не вмерла. Люди потерли і почесали, а мої три горстки в пецу зостали. А мої три горстки в пецу зостали. Лентине Боже Грицю, звилайся там, звилай помало. Так ще з цим обтолкуванням дядуєш, і всю роботу лем нам обом жульком затримуєш. І зараз будемо остатні з Леном на людський сміх. А то що за швидковину зваляш до мене? І витираєш на мій гамбу, як на псі. Чи я ся досі не робив через ціле літо, а тепер я собі можу помало робити. А ви собі ходили по відпустках та телефеньки збирали. А як тобі не подобається моя робота, то сідай і докинь. А я піду до сусіда Дмитра покурити, побесідувати, ну і загрітися коло п'єса. На горі сніг під горорад, а в поточку рибочка, за поточком довечка, кунєбем рад, кунєбем рад. Який тупан. Він забув о тим, що він тулем пристав. А тепер ані слова му не можна повісти, бо ще зараз образить. Але як то повідає? Не тот хлоп, що б'є, лем тот, що витримав, не тот, що зачав, лем тот, що докінчив. Чешулен, трикопна тиждень, Ще салам до краю, возьми м'я шугаю. Ще салам до краю, возьми м'я шугаю. Шуміла лещина, шумів зелений гай, заплакало дівча, засміявся шугай. Заплакало дівча, засміявся шугай. Дівча заплакало, життя не вдало, а шугай засміяв, же дівчатко не взяв. А шугай засміяв, же дівчатко не взяв. Мамо, ховайте то того коричалену про мене. А тобі нащо за скоротялену? Чи може й то куриш? Та будеш носити жидовий задуган, як твій няньо? Ой, мамо, як його просто рік. Хочу посяти на Андрія, щоб знала, якого мужа буду мати. Який? Я не дбам який. Лем же би си ти уж раз да який трафив і тя взяв, аби зміту не остала на посміховисько людське, як то та горська лену спесе. Не говорите ніч, ви сховайте то кориця лену про мене, чуєте? А не кажете мені так, що не можна на Андрія лен сіяти. Я знаю, що як ви так були, як я, ви теж хотіли знати, якого мужа будете мати. І неправда, що сте се дознали? Мамо, де до нас іде?
вечір, газду і газдоню, і ціла родина. Дай Боже здоров'я і вам, діду, вітайте в нас. Та повічте, Оскар так пізно до нас приходити. Та приходжу іздалека, а ходим і родом з того села, та і там на них хто не хоче переночувати. Прошу вас, газду і газдоню, через те ніде не переночували на лавці або за пецом, а я се за то вам одячу. Учена ж вигварю, а й на гуслях заграю. Та переночувати, бо ми вас переночували. Але як же вас приймати на нічлих, як мого газди не є вдома? Не є, та ще ліпше за це місце про мене буде. Та газда є вдома, але вже вийшов до сусіда. Тим часом, перше ще ж віддам його, полечу за ним сама. І я полечу з вами. Не ходжу з мамою, бо я се сама дяда бою. Я се бою. Не лишайте самого дяда в хижі. Ви, дівчата, мене не бійтеся. Я такий чоловік, як і другий. А ще й родина вам приходжу. Родина? Та я! І ще бач близька. Вашої мами, тетиного стрика, швагрового брата невісти, я власний брат по другій жені. А я не знала, що ми мами дяда в родині. Будеш тихо. А де ви, діду, ночуєте по другого ноча? По цілому світі, дітенько. От Флоринки до Якуб'ян, от Віслока до Одріхова і от Черемка до Флоринки. А як ви так, такий світ широкий? а як ви так дуже, діду, ходите, так дуже знати? Та правда, дітенько, же знам. Знам, як світ іде, а як і люди живуть. І то правда, як ви знаєте, як світ іде, може знати і ворожити? Та спочатку їм знав і ворожити пару стрічок, але їм забе. Бо мам речі, що не люди от того озвичаїли, бо їм не спознило, що я їм поворожив. А що, може тобі який гарний парубок трафив, котрого ти любиш, та тебе не любить, ти уда яка друга відбере. Бо видно, дуже пристойна дівча. А ви дите ж знаєте, а що мені се розходить? Хотіла б знати, якого мужа буду мати. І чи мені при нім буде добрий. Та де б не знав, що так і молода дівча думати. Мужа будеш мати, то напевно. Бо як се сам не трафить, то ти його родичі найдуть. А що вам все зле буде поводити, то я того певний. Бо я не знам ані одного газда в тім селі, щоб муся добре поводило. То все, що для тебе можу зробити, то можу учена за тобою вигорити. Та очена ж ви говорите, то не пошкодить. Але так ви говорите, щоб вам се віддала найближче в м'ясниці. Бо мама ж довше в хижу, а не на ня смотрити не хочуть. А я зато вам дам то скруто глену. Предвічний Боже, будь ми милостивий. Даруй тому дівчатю мужа, як лилия, високого, як жито, а чистого, як шиба. А няй так до рока диждуться пророка. А вшитка мама, няй кулачі печуть і за дядами мечуть. Амінь. Дідо Тимко, а де ви се тут взяли? Де вас у вітри занесли? Уж за 5 років тому рознеслася гудка по селі, що ви замерзли і на смерть заметять. А може сте прийшли з тамтого світа далі дядувати і по жебрах ходити? Та знати, газдочку, в людські язики кости ніт, то можуть ними обертати на všetky боки і на вас вигадати, що хочуть. Прошу вас, газду і газдиню, переночуйте ніде на лавці або за пецом, а я ся за це вам удячу, учена ж вигварю, а й на гуслях заграю. Знати, газдочко, в людських язиках кости ніт, то можуть ними обертати на všetky боки і на вас вигадати, що хочуть. Ви нікого не спите, дасть вигадати на вас. То
То нічого на вас таке всплели, зато будете довше жити. Знаєш що, Грицю, вони ще просять до нас дочувати. Ночувати? Прошу вас, газдо і газдоню, переночуйте до дня, де на пецу або на лавці, а я зато за вами вдячу. Отче наш вигварю, а й на гусля заграю. Переночуйте їх, няню, вони ще й наша родина. Родина? Та як уж нігде не можете нічлих знайти, та я вам дозволю, але в стодолі. Дай Боже, добре вечір і швидко добре. Дай Боже і вам, дівчата, витайте в нас, що нам нового повісти. Прийшли ж ми вас просити, чи ви сте нам не позволили того року на вечірки? Ми це будемо добре справувати. Та я б вам, дівчата, зі щирої душі дозволив. Але видите, в мене хижа маленька, непопрятана, і ніце де подіти. А до того ще моя стара якась хвора. А я зараз барз недобрий чоловік. І хоч схолився по злощу і по невидниці накричу на кого-небудь. А уж то найгірше, що я не знам приповідки приповідати. Ну і хто ж вас буде на вечірках забавляти? Сусід Дмитро. Ми на що були просити його то? Ти лим не зганяй на моє здоров'я, бо як треба роботу робити, то ти о тим не споминаш. А мені по правді ніч не бракує. То баль маєш яку іншу стару на мисли. У вас тут уж то стайний. Позволь дівчатам того року на вечірки, кеть так гарні просять. Може і нашим дівчатам треба буде на другий рік до такого на вечірки ходити? Хетя за той час не видадуть. Аби стя прорекло, аби ще дорога швидко сподавала. Та хоч би не хотів, ну та мушу. А коли ж chcете починати ті вечірки? Хоч би гнистка, ми мами ходили готові. Завтра летимо за коделями. А можете і гнеска. Ми вже покінчили гладити. Я сам недавно скінчив обковтувати останню горстку. Видиш ще на нього, хто ще ту хвалить. Лем же хижа ще не попрятана. А до того ще маємо гостя на нічлих. Зараз буде попрятано. А видиш, Орен, не опоминав я тебе. Рушайся з тим леном, бо будеш остатня на людський сміх. Люди на вечірку, а вона щойно гладити скінчила. Я все остатнє з Леном, а ти з Яруванням. Тож ми тепер однаки і нема що мі доганяти. Якби ви мій мамо зрахували куді і прясі, та б стала з другими прядками на вечірках прясти. Хоч раз нас вправду, моя дівусь, тіш від мене, що ще побереш до доброї роботи. Але я ся перше мушу прибрати. Може і хлопці будуть? Ти зазда хлопців. Хлопцям, якщо не сподобаш на брудно, то на убрано трудно. О, з вами, мамо, ся не сідує. І з тобою мені. Дай Боже, добрий вечір. І все добре. Дай Боже Івану. Та Харитина. Не чудо, що кобила здохла, але хто воронам дав знати. Та ж ви ж нас перша прядівниця. Звідки ж ви ще дізнали, що в нас тої зими вечірки будуть? Боже мій, та я під дверми стояла, як дівчата приходили до хижі на вечірки просити. Та я ся не хвалю, але я już 2 тижні як почала прясти. Я два лапці напряла, я пряду про себе, про людей, і ще на вечірках дівчатам куделі помагам допрядувати. Та я ся не хвалю, але я... Покажте на це то Харитину мої ульчі, як прясти, бо од мене ще не хоче навчити.
Дівка, як видите, виросла, віддавати ще хоче, а веретено не знає, як до руки взяти. Ну і як ще така такому сподоба? Я без раду послужу, подь, сину, подь. А ти, Грицю, не дармуй. Купив я скоро дівчатам на Керчі, то сідай і берся до роботи. Може, й ти ще такому сподобаш. Та хіба лем тобі, а кому ж бо іншому? Я не знам, хто то розкази дає, газда чи газдиня. То, що і я б хотів знати. А вам, діду, що мішати ще до нашого газдівства? Я говорю, що я не знам, хто у вашому селі розкази дає. Я до фамілійного це не мішав. Я ліпше сі від того руки умою. Принести вам діду води? Добрий вечір і добре здоров'я. Дай Боже вам, дівчата. Загрійте ноги, дівчата, і беріться до роботи, щоб все багато пасом напряли, щоб вас мами за це похвалили. Похвалили, там ту зиму я аж биску дістала від мами. Якось то вечірка смутно зачинати, а не співати, а не неч. Бо на зішиткові ще нема. Дай Боже, добрий вечір і wszystko добре. Дай Боже і вам, дівчата і хлопці. Треба би тоти вечірки зачати деяком колядом. Зачинайте, тета Харатина, а ми поможемо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, небесним владарю, даруй літа щасливий, своєму господарю, даруй літа щасливий, своєму господарю. А тепер яку телефонку можна заспівати. Зачинайте, тета Харатина. Талем це я, та я як була така, як ви, то я це не хвалю. Я все перепровадила. А тепер я за стара, я ту роботу на вас лишам. А хто вам буде проводив, як старої брати не бракне? От кальсонечко сходило, от кальсонечко сходило, там дівчаями, там дівчаями, там дівчаями садило, там дівчаями, там дівчаями, там дівчаями садило. Рости яблинко високо, рости яблинко
А тепер як у тето Харитино? На зелені овочі, на зелені овочі, дівчалені мочі, дівчалені мочі. Шугайся і прикватра, шугайся і прикватра, чи ма чорні очі, чи ма чорні очі. Щебетати очата, щебетати очата, в храмі продавали, в храмі продавали. Горіла липка, горіла, пісня ялина сиділа, із корки нею падали, парабці за ню плакали, із корки нею падали, парабці за ню плакали. Коробці не плачте, зелену липку замасте, в решеті воду носили, зелену липку гасили, в решеті воду носили, зелену липку гасили. І решеті той води, тільки лівочка й подоби, тільки решеті день бігав, тільки пасайку день бігав, тільки решеті день бігав, тільки пасайку день бігав. Я вас ми на вас чекаємо. Тільки що з вас споминали. То що це таке стало, що ти не споминали? Хочете, щоб це нам приповідки повідали? Хочете, щоб це нам загадки повідали? Приповідки, загадки, приповідки, загадки. Про таких молодих дівчат я вас радий приповідки повідати. І загадки даю. Але повічте між що перше хочете. Приповідки чи загадки? Приповідки, загадки, приповідки, загадки. Але я дочисто з тим помішаний. Я не знам, що перше зачинати, бо не знам, що перше хочете. Приповідки, загадки, приповідки, загадки. Чекайте но. Я по світі ходжу, то я знам, як в такому випадку з біду випровадити. Поможете нам, діду Тимку, поможете. Перша приповідка, перша загадка. Перша приповідка, перша загадка. Перша приповідка, перша загадка. Вийшла вже перша приповідка, а потім загадка. Повідайте перша приповідка, а потім загадка. Ну і смотриш на дяда, як і він мудрий. Як ви з мене то прийшли, що треба перше приповідки повідати, то я вам повім приповідку. Але же то не буде приповідка, лише правда правдива. То ж було бар здавна, і ще як баба дівка була. А я був малим хлопцем. І одного разу няню говорять до мами, знаєш, що стара, що си то наші паця ніч не поправляться. І барс плавно їсть. Мама говорять, то продайме. І купимо таке друге. А о, завтра свиннику ярмарок, то поженемо і продамо. І так треба йти до міста, купити полотна дівчатам на кабати, щоб на свята мали дещо нове. І так зробили. На зараз рано няня збирається, вулиця скірні, але говорять, що це гризе.
Тягнули скірню, мама гваряти цвях стирчить. Взяли молоток, загнули цвях і дали на нього бути. Погнали паця на ярмарку. Продали за 20 корун, походили по склепах, купили полотна дівчатам на кабати. А потім пішли ще раз на ринок. І купили друге паця, заплатили 24 корони і пішли домів. Але через цілий час няня куляє. Говорять, що це гризи в скірні. Але якби ж їм дуже допекло, сіли на якийсь камінь, зняли скірню і заздили до них. І що це оказало? Мама, як заганали цвях, забули молоток в скірні. Прийшли домів, хочуть заганяти паця до кучі. Няня се дивують, а воно сам іде до кучі. Няня се дивують, як паця знає де куча. А знаєте, що то це стало? Тот гандар, що купив паця, хотів кого обмив, бо було bardzo заваляне, і зразу продав няньові. Лем же заплатили 4 корони веце за нього. Хижі мама се звідує, няня. Старий, а заплатив за полотно? Няня говорять, то заплатив. Та і я заплатила, то ми добре купили. Бійся Бога, Грицю, та як ти керчі шиєш? Вони на ульку не будуть? Ну то яке диво, що на ульку не будуть? Не будуть на ульку, будуть на омельку. Не будуть на омельку, будуть на ефроську. Не будуть на ефроську, то будуть на мокрину. А не будуть на мокрину, то будуть на Гарасима. А не будуть на Гарасима, то будуть на Максима. А не будуть на Максима, то будуть на Миколая. А як не будуть на Миколая, то будуть на Стефана. А не будуть на Стефана, то будуть на Симана. А не будуть на Симана, то будуть на тебе. А не будуть на тебе, то будуть на мене. І все на когось в фамілії придалося. Повіжте нам, діду Тимку, про повірку Остраха або Босорка. Остраха або босорка вам повім другим разом, бо гнецьки би було задуже на початок. А що тепер іде? Загадка. Добре, як загадки, то загадки. Що то є? 4 вояки до одного капелюха стріляють і не можуть перестрілити. Австрійська вояка, французи. Мотика. А з мотивки стріляють? Може, з вас хто знає? Ви теж на вечірках? Ніхто? 4 цецьки до одного дійника сядоять. А що то за корова, що пішла воду пити, а бризі ставила в стайні? Теля. Паця. А паця п'є воду? А хто з вас знає? Та перина, як возьму до волочину прати. А що то є? 4 тики, 2 патики, семе за Михайло. Хто знає? Я знала, але очевидненько їм забула. Я знала, але не великі останняти. Мотовило. Містер вами. Хто з вас знає? Ніхто? Та корова. 4 ноги, 2 роги і ви бачите хвіст. А що то буде? Висока дама, горбата мама, шалений зять, крива дівка. Блащакова фамилія.
Зубінякова хижа. Верба з коренем і галузям. А може з вас хто знає? Ніхто? Висока дама небеса, горбата мама гора, шалений зять вітер, крива дівка ріка. А що то буде? Стоїть пан при дорозі на єдній нозі, може присячі жима 100 тисячі. Їдіть Пшеворський. А я не думав, що дідець Пшеворський стоїть на єдній нозі. Він не годен, він затяжкий. Хто з вас знає? Ніхто? Та ма. А що то буде? Заричав віл на 100 потоків на 100 гір. Корова. А я знав, що інший ніч не буде, лем корова або бик. Не корова, а грім. А що то буде? Два браття через дорогу живуть, спільно собі допомагають, а один другого не видить. Вівчарникові синове. Та вони цілома руками гніваються. Не вівсяникове синове, а людські очі. А тепер хто то порахує. Ішов дядь з банець, ніс 9 палець, на кожній палиці по 9 сучків, на кожнім сучку по 9 сіделят, в кожному сіделятю по 9 гнізд, в кожному гнізді по 9 кіток, під кожну кітку по 9 котят. Скільки тих котят разом було? 1 мільйон. За 100 тисяч буде, але 1 мільйон не буде. Та що ви мені будете завертати мою чисту голову? Кid я знав, що там буде мільйон, або і 2. Та й як вам до суперечки зайшло, то я вам днески не повім, бо сам не знам. Але як мене зараз так хто порахує, то вам зараз вечір повім. А ви, діду Тимку, не знати ніякої приповідки або загадки? Та я знав їм пару, але їм забив. Лем я ще одну пам'ятам. Та повічте нам. Сиділи 3 ворони на плоті, а йшов пастух і забив каменем 2 ворони. І скажете мені, кілька ворон зістало на плоті. 2. Та єдна. А я не вірю, що би пастух одним каменем забив аж 2 ворони нараз. Не в тому річ, чи ви вірите або не вірите, що було 2 ворони забите. То скільки зістало на плоті? Та уж вам повідали, що єдна, та чом не вірите? Та де там, а не єдна не остала на плоті. Бо як 2 впали під плід, а єдна злетіла, і плід зістався порожній. Ну і смотри ще на джада, який він мудрий. Повіжте нам іще єдну. А хто то з вас відгада? Що це стане з вороною, як їй минає 7 років? Здохне. Та де там? Вопіриться. Та де? Неправда. Жениться. Як вороні минає 7 років, то і переходить на 8. А тепер, як ви це гарні заспівали, то я вам поможу, а й на гуслях заграю. Кота з вас добра співачка, не й зачинать. Це Тарасина. Зеленим гаю, древко новою, аж до Дунаю, аж до Дунаю, стрільки падаю. Аж
idem les per comisia negocie. Hej, idem les per comisia negocie. Lemta jedna sekiereczka, ona misia mygocze. Lemta jedna sekiereczka, ona misia mygocze. Hej, jak ja išao včera večer do domu. Hej, jak ja išao včera večer do domu. Našao ja sam divčinojku molodu. Našao ja si divčinojku molodu. Hej, pritulil, poprituljal do sebe. Hej, pritulil, poprituljal do sebe. Poviđe mi dівчинонько, чи ти піде за мене? Poviđe mi dівчинонько, чи ти піде за мене? Hej, ja чи піду, та я ото не дбаю. Hej, ja чи піду, та я ото не дбаю. Бо я протя милишу, гай веселости не маю. Бо я протя милишу, гай веселости не маю. Hej, тобі квітне закала поружина, hej, тобі квітне закала поружина, а ми плаче на колінах дитина, а ми плаче на колінах дитина. Дай Боже добрий вечір, газдо і газдиню. І ви, хлопці і дівчата. Ми йдемо з далекої дороги, а зо Шамотів. Виділи з межі ваших хижища світить, то ми до вас зайшли, відпочити, загрітися, а і далі побесідувати. Щоб вас деяку роботу не можна було дістати. Бо іще як наші няню жили, то нам оповідали. Синове, як хочете дістати роботу, а і добру жінку, то ще запитайте, де до пасейку. А я бача, весь корбача, кози пасти не буду, кози мають круткі хвости, я їх в'язав не буду. Срібра злота буду мати, пана не буду щабати, гончарем не буду, на розбой не піду. А як кума без коструба. Хотів бим ще оженити, жадна за мене не хце піти. Мало бим не рад брати, бо з маленьку тяжку жити. Вона
мала, і я малий, як і ж будем діти мали. А я стах, як голов'яний птах, понад бочки підскакую, млада дівка постискую. За те, що нам так гарно заспівали, треба вас погостити. А тепер забавтеся в нас. Щастя, здоров'я. Дай Боже і вам. Здоров'я, діду. Дай Боже і вам. На здоров'я до вас всіх і до тебе, Куба. А тепер забавтеся в нас на вечірках. Ми мама гнецька ще когута пече. Може мати дасть хто жмуток Лену на когута? То я мам маленьку скрутку. Прийшов я до вас з неділі на понеділок, щоб сте мені дали Лену на вінок. Прийшов я до вас з понеділка на вівторок, щоб сте мені дали Лену жінці на подолок. Прийшов я до вас з вівторка на середу, щоб сте мені дали Лену накормити череду. Прийшов я до вас з середу на четвер, щоб сте мені дали Лену зараз тепер. Прийшов я до вас з четверга на п'ятницю, щоб сте мені дали Лену замінити на пшеницю. Прийшов я до вас з п'ятниці на суботу, щоб сте мені дали Лену за зроблену роботу. Прийшов я до вас з суботу на неділю, щоб сте мені дали Лену на добру хвилю. А тепер будемо когута пече. Треба тебе кугути осолити, аби був солений. Треба тебе кугути огірчити, аби був гіркий. Треба тебе кугути опоприти, аби був пекучий. Треба тебе кугути осипати саджу, аби був чорний. Треба тебе кугути обляти водою, аби був мокрий. Вже когут готовий, вже ся пече, що з нього душить, а дівчатко Улька Василя поцілувати мусить. Пече ще когут пече, а ще з нього душить, а дівчатко Ульча поцілувати мене мусить. Не поцілуєш Василя, то поцілуєш того замоченого кугута. Видавати би ще хотіла, але мене поцілувати то не хоче. Та поцілуй ще з другої сторони. Та, добре. Печеться ковут пече, а ще з нього душить, а парубок Ванцю поцілувати мене мусить. А ще й друга. Печеться когут пече, а ще з нього душить, а дівчатко Марися поцілувати мене мусить. Печеться когут пече, а ще з нього душить. А хлопець Стефанчо поцілувати мене мусить. То я? О, та де ж би мене таке ладне дівча не поцілила? Пече ще когут пече, а ще з нього душить, а дівчатко Югася поцілувати мене мусить. Пече ще когут пече, а ще з нього душить, а хлопець Миколайчо поцілувати мене мусить. Пече когут пече, а ще з нього душить,
а дівчатко Парася поцілувати мене мусить. Печеться когось печеться, з нього тушить, а парубок Максимця поцілувати мене мусить. Печеся когось пече, а що з нього чівком дусить, а дівчатко менше поцілувати мене мусить. Що? Печеться когось пече, а ще з нього дусить, а хлопець Семен поцілувати мене мусить. Печеться когось пече, а з нього душить, а тета Харитина поцілувати мене мусить. Але це я, а я застара. А це з нього душить, а дівчатко Марися поцілувати діда Тимка мусить. Я ані діда Тимка, ані кого-то цілувати не буду. Добра від дівчат. Печеться кот, печить, а це з нього душить, а дівчатко Рузя поцілувати діда Тимка мусить. І я не хочу. Бранич. Печеться кот, печить, а душить, а дівчатко Гануся поцілувати діда Тимка мусить. Я не хочу. Печеться кот, печить, а це з нього душить, а дівчатко Парася поцілувати діда Тимка мусить. І я не буду. Добраніч вам. Печеться кот, печить, а це з нього душить, а дівчатко Євгася поцілувати діда Тимка мусить. І я не буду. Добраніч вам. Печеться кот, печить, а це з нього душить, а дівчатко Гандя поцілувати діда Тимка мусить. І я не буду. Добраніч. Печеться кот, печить, а це з нього душить, а дівчатко Єфрося поцілувати діда Тимка мусить. І я не хочу. Добраніч вам. Юж пізна година, час домів спати, а вони би вам тут цілували до самого рана. Дякую вам, тето Харитино, за добру роботу. Оставимося, тето Харитино, але ми обоє не цілувані. То тепер хіба я вас поцілую? Я за стара на цілування, ви мені прибачте, добрані. Ех, ти вилота, всіх цілувала мене не хоче. Молодого пішла цілувати, а мене старого не хоче. Добре же вам все винесла, вона б вам тут стала до самого ранку. Дякую вам, діду Тимку, за добру роботу, а тепер збирайтесь, я вам покажу, де спати. А не повідала я ти Грицю вже, і дядь ще часом прихоже прийде. Друга частина – це так званий ламанчак. Ламанчак – це означає, що до того часу всі повинні скінчити прясти лен. І тоді приходять хлопці, ламають дівчатам коделі на знак, що вечірки цього року закінчені. Тому і називається ламанчак. На цей день, так само як і на перший день, вечірок хлопці приготовляються з різними несподіванками для дівчат. Частину таких звичаїв бачите на сцені. Давно на Лемківщині втримували багато різних звичаїв, як Андріївський вечір, Миколаївський вечір, а на святвечір, зокрема, точно притримувалися всіх звичаїв. Деякі вірили і на Різдво рано приводили коня до сіней на те, щоб всі були здорові, як цей кінь. Тому і на вечірки часом приводили таку худобину неправдиву, яку називали Туронько, на те, щоб настрашити дівчат. Зараз на сцені також побачите такого Туронька. 1,20, 2,20, 3,20, 4,20,
і 20, 6 і 20, 7 і 20, 8 і 20. Дай Боже, добрий вечір, Онашко, Орина. Дай Боже здоров'я й тобі, Марі. Не повідь мій, же ти ж повечері так завчасу. Мого старого іще за свідника з ярмаку нема, а на дворі великий мороз і курнява. Щоб Господь заварував от такого нещастя. Ми гнецька завчасу по вечері, бо на дворі великий мороз. І мама не пустили няня до лісу. І добре ще стало, що не пішли, бо гнецька ламанчак, то я перше можу скінчити свою кудір і сховати, поки хлопці схочуть поламати. Лем не крич гоб, як не прискочиш. Як не даш куді поламати, то тя хлопці не помаглюють і не почистують. І так будеш непомаглювана пред м'ясничі ходила. І ззаді ж ми помолила. 2 і 20, 3 А де і ваші 20. дівчата, Нонашко? Та де ці стайні споряджають. Недавно видно було, як худобу напавали. Ну і ззаді ж ми помолила. Пробачте, я вам не буду вечір помирав. Мамо, а няню не вернули ще з ярмарку? Та іди ще хоч відай, чи верну. Ну і ззаді ж ми помолила. Юж як днеска тото не домотам, доча пшами милить. Ледве їмся дому дістав. А ти де ще так довго бав? Ледве їм життя дочекала. Нещастя. Кобила кепці в заметях потратила. То мусиш вступити до кузні і спалити нові. Бо дайте проба своїм кобилом. Якби ти тільки видав на мою обую, як на кобилу, то б недавно відпровадив на ярмарк і продав першому ліпшому жидові. Ну а що було робити? Кобилу і так треба було покути на осто, бо тепер слизгавиця і снігу, то могла б собі небога ногу поломити. Та продай, джада. Ну продай, добре тобі повісти продай. А що я б без неї робив? Вона не Богу знать мою натуру. І навіть що я думав. А як з часом на ярмарку підоп'ю трошка, то я ся не старам, як додому зайти. Бо даємся на віз ветеранського або на сані, а вона узнать, що робити. І завезе мене під самі двері, та як і гнеска. О, то ти зато їй не хочеш продати, бо тя сама додому привозить. Няню, купили ти мені нашу? Купив, доню, купив, але очевидно їм забув тобі дати. А мені що я сприйняв? А вибач дірку з оборянця. Дай Боже, добрий вечір, wszystko добре. Дай Боже і вам. Кудель веду маленьку маєте. Не даже гнецька ламанта. Дівчата ходять запляти куделі і поховати, поки ломаники прийдуть. Гнецька мусимося поспішити, перше скінчимо прясти, весь часу нам остане на ламанча. А я доця б забув за гнеска ламанчак. А то був їм хоч літру оковиту приніс. Літру оковити? Види ще на нього. На літру оковити б ще гроші для нього нашли. А для мене і для дівчат не було за що купити. Перерву вам тоту сварку, бо вам до грушого зашла. Ліпше заспіваємо. Починайте. Ой, там садочко роза заплила, що за прекрасний рожевий світ, без тебе милий, звезди на світі, виконали цей Божий світ.
У команді
рушницю стратив я, шабелькою рушницю. Стали нові в лісі, приховала мене, сиди на нім дівча, жовте вас чеше. Сиди на нім дівча, жовте вас чеше. Чеше вона чеше, та знаю мече. Давайте, ласоньки, до моєї мамоньки. Давайте, ласоньки, до моєї мамоньки. Мамонька вийшла, власне позбирала, до моєї доньки, що я їй ховала. До моєї дівоньки, що я їй ховала. Вишню позбирала, дівка заплакала, до свого серденька нас притуляла. До свого серденька нас притуляла. Виховала я її, як вино лилею, вона виїхала в чужою країну. Вона виїхала в чужою країну. А я виїжджала, зараз прощала, зостань, мамцю, здрава, позовки писала. Зостань, мамцю, здрава, позовки писала. Ані не ховайте, ані не втічте, бо ми їх знайдемо і поламемо. А котра не куділ поламати і вимаглюватися, то та не буде почастована, хоч і складку дала. Семан, купи язиковиту, позбирай за ню. Куплено і заплачено, а тепер берімося до роботи. А тепер будемо маглювати. На здоров'я вам всім. На здоров'я. Найліпшого. Щоб ти врочі вже дала. Боже. Бо вже мама і так більше тебе не може смотрити. На здоров'я. Найліпшого. А мене не це просити, я сама піду, я стара. Це така дитина, прошу. Ну, на здоров'я вам. Найліпшого. Ходите стороню до хати, бо тобі там зимно стояти. На стороню там не Боже, тобі пан Бог допоможе, так стороню так. Ходите стороню до двора, там тебе привітає Господа, так стороню там
десь подів чорний баране, пропилєм виможниками. Кудлачу, де твоя жена, за пецом перепрядена, за пецом молотив, за пецом віяв, жена го зганяла, а він ся сміяв, жена го зганяла, а він ся сміяв. Вода тече потоками.
чужині, і летить поминане. Земля рідна краю, милий правами натямами. Земля рідна краю, милий правами натямами. Ой, як же нам забути, там мечетами росли, наші гори там остали, а ми слід виїхали. Наші гори там остали, а ми слід виїхали. А верхи потоки там у нашій країні, що втече, ми лащуємо, ми в далекій чужині. Що втече, ми лащуємо, ми в далекій чужині. А ми, браття, на чужині, і летить поминане. Земля рідна краю, милий правами натямами. Земля рідна краю, милий правами натямами. Ой, як же нам забути, там мечетами